грізний сірий смог, і на очах рулети. Я сонця не бачу, слова не чую, я шукаю, де ти. Яскраве гармонійне злиття в єдиний організм етно тріп-хопу з ароматними нотками трепу. Це нова композиція гурту Royal Kid. Перший млинець зі свіжим звучанням однозначно не гливкий. Бажання було створити щось таке незвичне для власне стилістики Royal Kid, щось сучасне, і от власне і вийшло типу такий вайб хіп-хопу разом з трепом змішаний. Що це такий реп-напрямок, що для Royal Kid не дуже характерно. Але в той же час це етнорок, тому що такий етнічний приспів. І от, власне, було бажання створити щось таке незвичне. В ідеальних довоєнних умовах хлопці не планували обмежуватися лірик-відео. Назрівала ідея зняти грандіозний кліп. Сценарій все прописано, було великий бюджет, костюми, маски. Коротше, должно було бути дуже круто. Славік Мірзлікін там зробив дуже круту картинку. І 25 лютого у нас мав бути перший знімальний день, але нашим планам завадили. І певно, що в цьому форматі вже відео не буде, бо вже трошки переосмислено і під час війни зараз, і Діндом переосмислився. Тепер це пісня «Одкровення» з присмаком болю. Особливо яскраво передає надрив істерію в композиції гітарний саунд. Він подекуди йде в розріз, створюючи відчутний хаос, який б'є країну вже понад півроку. Своєрідний крик пораненої, але живої, сильної й мужньої української душі. Про нас, про те, що ми зараз всі переживаємо, і про те, що ми обов'язково переможемо. Музиканти розповідають, пауз на відпочити не планують. Вже відзняли відеоряд для нового кліпу на ще одну пісню. Сподіваються презентувати творче дітище найближчим часом. А ще обережно планують створити щось особливе після перемоги. Пісня, яка нам буде нагадувати про те, якою ціною нам та далась перемога, і що ми всі пережили, і як ми після цього змінилися, і як нам ще треба змінитися. Олег Хендриксон, Денис Пляц, Артем Кравченко. Цей день.